першої свіжості, тобто це вже давно знаходиться в річці. А все це є вторинною сировиною. І має знаходитись там, де ми його зараз відвеземо, на приймальному пункті. А товщина цього затору, яка може бути? Воно, да, ще вниз багато тих пляшок? По пів метра. Бачите, ходити можна по ньому. По пів метра то точно. Більше. Там і більше. Там і більше. Ми це не розчистимо, ми привертаємо увагу, щоб до нас долучалися, щоб звернули увагу, що проблема існує, і ми маємо всі згуртуватися і з цим боротися. Ну, і попередити це, ці пляшки не самі сюди потрапили. Це людський фактор. Люди сюди її накидали. Не іменно тут, а зверху потечіше, де зверху. По трьох селах не вивозиться мусор, на даний час. Дівчатка. Побутова хімія. Хімія. Скло. Що є там? Пластик, що там? Паливо, мастильник. А як буде річка чиста? Серіали. Пінопласт. Можна, можна. Пляшки з-під шампунів. Якщо ви набрали... Так. Осторожно.